Історія першого пилососа у пилососа дуже цікава історія. Вона почалася на початку ХХ століття в лондонському мюзик-холі. Тут для розваги публіки демонстрували нещодавно винайдену машину. Вона видувала хмари пилу зі старих килимів. У перших рядах люди закашлялися, а один глядач. На ім'я Губерт Бут порадив не видувати пил з килимів, а навпаки, всмоктувати. Як? здивувалися всі. А ось так він став навколішки і втягнув пил з килима. Першу дієву модель пилососа Губерт Бут створив у 1901 році. Пилосос працював на бензині. Він був громістким і шумним, тому його припарковували біля узбіччя, а господині виносили килими для чищення на вулицю або шланг для всмоктування пилу подавали в помешкання через вікно. Відтоді збігло чимало літ, і пилососи зазнали значних змін. Вони ставали легшими, потужнішими, зручнішими. Існує навіть пилосос робот, який самотужки прибирає дім. Він зазирає в усі куточки помешкання, розпізнає стіни, кутки, сходи і, прибравши дім, повертається відпочити на своє місце.